Сьогодні у селян, які мають паї, забирають субсидію. Тому що прийняли такий порядок, щоб не дати субсидію, щоб людина відмовилась від паїв. Ми не знаємо економічної політики Зеленського, але нарешті почули в його інтерв'ю, що вони збираються продавати українську землю. Я хочу сказати Зеленському і його дебільній команді, що продаж української землі – це вбивство українського села. Це останнє багатство, яке залишилось в українців, і вони хочуть його роздерибанити. Тому що влада нова не збирається міняти економічної політики. Вони й далі набиратимуть кредити МВФ, а взамін продаж української землі. Злочин перед нинішніми майбутніми поколіннями. Тому... 30 секунд. Тому замість продажу української землі іноземцям, як хоче нинішня влада, ми пропонуємо альтернативу – відновлення класу фермерства, 5 тисяч гривень дотації на кожну корову, компенсація вартості для фермерів будівництва житлокомплексів тваринницьких, придбання вітчизняної сільгосптехніки. Господарем на українській землі повинен бути та людина, яка живе в селі, працює в селі і податки платить до села, а не зальотні латифундисти.